З 11 березня на карантин закривають дві школи. У Миколаївському міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Сімі-Цвєтік» відкрили групу денного перебування. Доброго ранку, в ефірі новини «А Миколаїв». В студії для вас працює Олександр Гресь. З 11 березня у зв'язку з високою захворюваністю на грип та ГРВІ на карантин закривають загальноосвітню школу номер 27 та спеціалізовану школу мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко. У кожному закладі освіти керівник закладу. Кожного ранку керівник закладу моніторить ситуацію. І до повноважень керівника закладу належить у разі виявлення захворюваності більше 20% у всьому закладі, пише клопотання на управління освіти. Управління освіти готує розпорядження про призупинення освітнього процесу до поліпшення епідемічної ситуації. Якщо ж по школі немає 20%, а є окремі класи, де більше 20%, то керівник закладу власним наказом призупиняє освітній процес в окремих класах. Зараз ми бачимо, що у дитячих більш, ніж у дорослих колективах, на сьогодні йде розповсюдження. За підсумками 10-го тижня 2020 року, це, щоб ви зрозуміли, це станом на 9 березня дані, в Миколаївській області захворіли 5943 особи, що на 6,3% більш, ніж за попередній тиждень. А зростання захворюваності відбулося як за рахунок дитячого 7,7%, так і дорослого, але ж дорослі 3,2%. Так? І зберігається на сьогодні перевищення епідемічного порогу, яке на сьогодні складає 14% проти 7,2% за минулий тиждень. Ну, це зрозуміло навіть не фахівцям, що зростання продовжується, що зростання йде за рахунок дитячого населення, це грип і ГРВІ. У Миколаївському міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Сімі-Цвєтік» відкрили групу денного перебування. Хто та за яких умов зможе її відвідувати – далі у відеоматеріалі. Наталя Семенець – мати 12-річного Костянтина. Від сьогодні хлопчик відвідуватиме групу денного перебування. Наші діти будуть мати більше змоги реабілітуватися, знаходитися в суспільстві і займатися зі спеціалістами. Це дуже добре. Він дуже любить цей заклад, так як і я, бо тут саме, що хочу відмітити, перше, дуже добре ставлення до дітей. Коли ми прийшли сюди в перший раз, і мене запитали, які у мами будуть побажання, перше моє побажання було, щоб мою дитину любили. Наталя Семенець говорить, така група – це дуже зручно для батьків. Адже раніше доводилось відпрошуватись з роботи, забирати сина, залишати його на бабусю та повертатись на роботу. Наші дітки, то і мій син в частності буде тут знаходитися до вечора, до 17-ї години. Це дасть можливість батькам працювати повноцінно, скажімо так, уділяти собі час і тим самим буде щаслива мама, буде щаслива дитина. У групі 16 дітей віком від 7 до 14 років. До центру реабілітації дітей привозить соціальний транспорт. У нас збільшився штат, так. У нас є вихователі, які будуть працювати із дітьми другої половини дня. Також є у нас няні, які будуть допомагати. Харчування, комплексні навчальні сніданки і також комплексні гарячі обіди для наших дітей. Для відкриття денної групи до штату Центру комплексної реабілітації додали 11 ставок. Говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Це більше мільйона гривень з бюджету міста, 1 100 000 для того, щоб цих людей платити невеличку заробітну плату, тому що хочу сказати, що персонал, який працює тут, він отримує трошки більше мінімальних заробітних плат, і це теж накладає проблему в підборі кадрів. Групу розмістили у міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Сімі-Цвєтік» на Пограничній, 13, на другому поверсі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому передаю слово у нашу ранкову студію ведучій Ірині Федоровській. Побачимось за півгодини.